Як важливо сьогодні, щоб Дух Божий він повіяв на нас. Я думаю, що ви відчуваєте це віяння Духа Божого в цьому зібранні. Слава нашому Господу. Так багато сьогодні проповідників в нас було. Ви скажете, як один тільки брат Іван проповідував. Але я вам хочу сказати: коли ви співали, скажіть, такі. Гарні змістовні пісні. Я б сказав, що це не просто пісні десь заказали, поет служив і хтось написав, поклав на музику. Я думаю, що це було щось переживання тих людей, які любили Господа, які пережили його присутність у своєму житті, які прийшли до Нього і отримали прощення, це пережиті пісні. І навіть ось ця остання пісня, коли всі кіхористів співали про Дух Божий, це ціла проповідь, це ціле, можна сказати, таке післання Господнє до нас, щоб ми могли б розуміти, без нього робити нічого не можемо. Без Духа Божого людина суха, вона безплідна. Але коли Дух Божий приходить, то навіть пустиня стає садком. Страуси прославляють Господа. Коли дух Божий приходить, так говорив Прок, присутність Божа вона міняє людину. Як важливо мати присутність Божу у своєму житті, навіть тоді, коли тебе все залишили. Коли тебе, друзі, залишили обставини проти тебе, як важливо пам'ятати, Господь тебе не залишив. І е, коли ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа, чому я сказав, що багато проповідників було, тому що я проповідувати не буду вже я тільки пару слів хотів сказати по тому, що я якби, і сьогодні почув. Можна бути в церкві і бути просто одинокою людиною. Спустошеною, самотньою, без нікого. Кроме тебе можуть багато бути людей, а ти просто відчуваєш, ти спустошений. Ти сам. тебе немає нікого. Тобі немає ні діла ні до кого. До тебе немає нікому діла, ти ніким не цікавишся. Ви знаєте, це стан критичний у людей може бути, але я той, який пережив. Коли його всі залишили. Я той, який пережив, коли той, який післав його, і йому казалось, що він залишив. Мій так кажеться, знаєте, казалось би, і це необхідна була умова. Це була необхідна умова. Ісус Христос, Він говорив до своїх учнів і каже: настане час, коли ви мене залишите. Я залишуся сам. Євангелія від Іоана, по-моєму, 16-й розділ, там найдіть, будь ласка, цей текст, десь 28-й, по-моєму, який, Каже: ви мене все залишите? Але я залишуся сам. Але я не сам, бо отець зі мною. Настільки Ісус Христос, будучи тут на землі, в Чілі, як людина, Він розумів, отець з ним. Каже, я нічого не творю те, щоб не бачив отця мого. Я прийшов виконати волю отця мого. Він до останнього учням говорив, що він і отець одне. Ви всі залишите мене, але я маю отця. І ось щось сталося. Так слово Божого. Євангелій від Марка. Тридцять другий. вірш, 16 розділу Івангелії Івана. Ось прийшов час, вже прийшов, що ви розпорошитеся кожен у свій бік, а мене самого залишите. Та я не сам, бо отець мій зі мною. Це була впевненість. І він говорив в цій молитві Перевосвященничкій, що він от цій отець в ньому. І він молився, щоб так само були б християни єдині, єдині в ньому. Але прийшов час, коли Сина Божого розп'яли на Христі. Тридцять вірш 15 розділу Євангелія від Марка. У годині 9-й покликнув Ісус голосом гучним. Елої Елої, лама Самафані, що означає, Боже мій, Боже мій, нащо покинув мене? Це говорив той, який був в людській тілі, той, який переніс ці страждання, всі муки, приниження, насміяння над ним, яке могли тільки зробити люди, релігійні. Яке могли зробити люди, язичники? Всі ті, які там зібралися. Він пережив те оставлення, коли учні його залишили, будучи там біля наголопі, будучи біля нього. Але вони не могли нічого зробити. Він став один. І він мусив це робити один. Він знав, що він це буде робити один. Інший ніхто не міг би. Якби хтось інший міг би, то їм замінив його замінили б. Замість нього хтось був би інший, але іншого не було. Хто піде нам, на небі була рада, хто піде нам? Хто стане за цей нарід, за землю, хто помре за грішних? Хто? Нікого. Тишина на небі, на землі не було нікого. І син Божий сказав: ось я іду. Ось я іду. І він прийшов. Він прийшов. Коли Петро вступився, то Ісус сказав: Залиш, я б міг би покликати 12 легіонів ангелів, але на цей час я прийшов. Це було план спасіння Твого і Мого. І ось там на Христі. Сильним голосом учним він сказав: Отче мій, нащо ти мене залишив? Це необхідність була для того, щоб тебе і мене, щоб ти не був без Бога, що ти не був би без неба, щоб ти не був би без Божої благодаті. Це необхідність була через те Син Божий взяв твої і мої гріхи. І поніс на Голгофу, на хрест. Там був розп'ятий, там він помер і заплатив ціну за тебе. Слава нашому Господу! Сьогодні у тебе є причина, є можливість дякувати Господу і дякувати Богу за те, що ти не вигнаний, ти сьогодні не чужий, ти сьогодні недалекий, ти сьогодні можеш бути дитям. Божим. Ти сьогодні можеш бути в Його тілі, духовно, в тілі Його, як в церкві Господа Ісуса Христа, за яку Він заплатив своєю кров'ю. І. Апостол Павло написав до Коринфян. Те, що він прийняв від самого Господа, те, що сьогодні церква робить, і буде робити аж до того часу. Коли Господь прийде на землю згадувати про Його смерть, згадувати про ту велику Божественну любов. Ми згадуємо про Його смерть як про велику Божественну любов до людей. Бо Він це доказав, що полюбив своє творіння. Він доказав, що тебе полюбив і мене, що вмер за тебе. Більшої ціни. Вищої плати немає в любові, як віддати душу свою, покласти за інших. За ближнього, за тих, кого любиш, за тих, які дорогі. Знаєте, це ще і люди можуть зробити. Але за те, що загинуло, за те, що було мертве, за те, що було непотрібне, ворожнечу чумало проти неба. Хто б міг би померти? Це тільки міг зробити Бог в своїй любі до свого творіння. Коли ми були грішниками, Він заплатив ціну за нас, Він заплатив, щоб ми могли б жити. І тому апостол Павло пише: бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус цієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, подяку, давши, переломив і сказав. Приміть їжте це є тіло моє, що за вас ламається. Робіться на спомин про мене. Так само, і чашу, після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у крові моїй. Це робіть, коли тільки буде пити на спомин про мене. Бо скільки разів їсте хліб цей, і чашу цю п'єте смерть, Господю звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то. То їстиме хліб цей, і ми питиме чашу Господню недостойно. Виновний буде супротив тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе перед тим. І нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Бо хто їсть і п'є недостойно, той суд собі їсть і п'є, не роздумуючи про тіло Господнє. Давайте ще раз всі молитви подумаємо про тіло Господнє. Про церкву, подумаємо про тіло Господнє, яке було там на Голгофі, розп'яте, принижене за нас. Давайте подумаємо, яке наше відношення до Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ти вільний, якщо тебе Бог простив, якщо тебе немає ніякого перешкоди, їж цей хліб і пись цього і чаші. Для слави Божої і спасіння своєї душі. Якщо якась перешкода, і сьогодні про це вже не раз нагадувалося, нам потрібно змінювати обставини, щоб не бути судими світом. Хай Бог благословить нас. Ми встанемо для молитви, Брата, брати, прийдіть для звершення цього служіння.